Річку Остер знову забруднили. Днями в інтернеті з'явилася інформація про те, що з Ніжинських очисних споруд до річки стікає вода чорного кольору, яка має характерний запах. Одразу на повідомлення відреагували співробітники облдержадміністрації. На місці події розпочали роботу спеціалісти, які взяли проби та провели дослідження, звідки в річці з'являються нечистоти та куди стікає забруднена вода. Цю ситуацію обговорили у четвер на засіданні комісії з питань моніторингу довкілля Чернігівської облдержадміністрації. Відповідно, після проведення комісії, яка була проведена районною адміністрацією, було виявлено, що труба є технологічною трубою. Після очисних споруд вода поступає в річку В'юниця. Було взято проби води, але при цьому ні запаху води, ні чорного кольору в цих пробах води не виявлено. 25 січня керівник Деснянського басейного управління водних ресурсів та представник департаменту екології та природних ресурсів здійснили спільний виїзд безпосередньо до Козелецького району, до річки Остер, до 3-го і 4-го шлюзу, на яких візуально не було не побачити можливим якусь непрозорість або буру піну, або якийсь сторонній запах. Цього всього не було виявлено. Згідно наших всіх проведених аналізів, перевищення ми спостерігаємо тільки по залізу загальному, але це природній показник для нашої місцевості, і по невеличке перевищення по нітритіонам, десь у два рази. Всі інші показники знаходяться в межах гранично допустимих концентрацій. Голова Козелецької райдержадміністрації заперечує, що у Острі проблем немає, і наголошує на тому, що всі нечистоти виходять з Ніжинського підприємства. Зараз на річці, я на річку моніторим постійно виїхали, вода по більш бурого кольору стала, запах присутній. Де промоїна намиває воду, сніг коричневого кольору становиться. На моє глибоке переконання, ми повинні ініціювати якусь глибоку перевірку Ніжинських очисних споруд, тому що, на моє глибоке переконання, я консультувався з спеціалістами, там просто не дотримується технологічний процес повної очистки. Якщо кажуть, там десь могли скидати якісь там хімічні речовини, тому що десь там, приміняють в сільському господарстві, то на даний час, я думаю, що воно все не має ніякої підстави за собою, тому що все замерзло, зима йде і таке інше. А те, що потрібно там чистити, є якісь органічні речовини, які є у нас в річці, які відмерли, і йде якісь там хімічний, біологічний процес і таке інше. Ну, це природні явища, і я не думаю, що десь в Ніжині був такий великий викид якоїсь там речовини. Поки що остаточних висновків немає. Відомо тільки те, що ситуація з річкою не є екологічною катастрофою. Надалі планують проінспектувати діяльність підприємств з вивезення та утилізації побутових стічних вод Козелецького району. Також представник Державної екологічної інспекції зазначила, що для оперативного контролю потрібно залучати громадських інспекторів, яким надаватимуться повноваження здійснювати контроль за довкіллям.